Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну за кордон виїхало понад 14 мільйонів українців. Втім, умови перебування біженців в інших країнах за понад рік змінилися. Найбільше українців виїхало до Польщі. Серед них і кропивничанка Алла Зейферт. Каже, наразі фінансову та гуманітарну допомогу у Польщі урізали. Держава вже в крайньому випадку допомагає, а в решті випадків то вже людина на самоутриманні. Біженець з України отримує доступ до ринку праці на рівні з поляками, доступ до соціальних виплат, яких я казала, 300 злотих на дитину до школи і 500 злотих щомісяця на кожну дитину в сім'ї. Біженці мають доступ до медичної допомоги. Роботу жінка знайшла одразу. Вже до цього співпрацювала з польськими роботодавцями. На жаль, те, що доступ до ринку праці відкритий, не означає, що ті жінки знайшли одразу роботу згідно своїх кваліфікацій, тому що багато не знають ні мови, не знають ні законів, ні нічого з того, що їм допомогло би їм тут працювати відповідно до своєї освіти і досвіду. І це проблема, тому що багато жінок працюють там в кафе, миють посуд, або прибирають там в торговельних центрах. Алла виїхала до Польщі разом із сином. Він навчається у польській школі. Освіта безоплатна. Оплата здійснюється лише за харчування. Тобто, якщо ви хочете, то оплачуєте, якщо ні, то даєте щось з собою, і школа тоді взагалі безплатна. Є безліч гуртків, я не знаю, майстер-класів, багато тут для українців організовано заходів саме українцями, навіть для своїх дітей. Понад рік за кордоном живе і кропивничанка Катерина Савінова. Разом з сестрами та сином оселилися в Німеччині. Розповідає, умови проживання українців не змінилися. Навіть виплати соціальні стали на 50 євро більшими з нового року. Нам гроші там соціальні, виплачують соціальні гроші на місяць, прожитковий мінімум 500 євро. Також квартиру повністю нам теж виплачують, страхову. А от безоплатний проїзний для біженців скасували. Зараз для українців 35 євро. А для німців вже звичайна ціна, там десь 100 євро. Нині жінка завершила перший етап інтеграційних курсів, під час яких вивчає мову. Це обов'язкова умова проживання в Німеччині. Нам кажуть, що не потрібні в Німеччині там прибиральниці або якісь такі роботи, тому кажуть, що потрібні тільки спеціалісти по диплому, тому я прийшла в джоб-центр, і мені сказали, що ми будемо тебе навчати 2-3 роки, потім в нас є гарні вакансії і зможемо вже влаштувати якесь велике місто по моїй спеціальності. Тобто я буду працювати також телеоператором. Марина Хливицька разом з донькою Варварою живуть у Канаді лише місяць. Ще займаються оформленням документів. Наші провінції не надають безкоштовне житло. Нам надавали тільки на перші 2 тижні, щоб у нас була змога знайти, оформити все, знайти своє житло. От так от. Соціальні виплати тут є. По приліту ми оформили одноразову допомогу від уряду. Зараз ми оформлюємо соціальні виплати. Варвара вже навчається в місцевій школі. Ми вибрали католицьку школу. Вчителі дуже класні. Варюша в восторгі. Вона просто чекає вже дні, коли піти до школи. Їздить вона шкільним автобусом. Незважаючи на те, що діти не знають мову англійську, але вони так доступно розмовляють англійською, вони настільки жестикулюють для того, щоб дитині було це зрозуміло, що від неї хочуть. Про плани на майбутнє героїні нашого сюжету не говорять. Не знають, коли повертатимуться і чи повертатимуться в Україну. Адже в першу чергу обирають безпеку для своїх дітей. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.